Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Податковий вісник». Податкові надходження до дохідної частини бюджетів усіх рівнів на Прикарпатті за 9 місяців 2021 року мають позитивний результат та в порівнянні з таким же періодом минулого року збільшилися. Про результати роботи за три квартали цього року розповіла на прес-конференції начальник головного управління ДПС в Івано-Франківській області Ірина Столярик. За 9 місяців поточного року від платників Івано-Франківщини до бюджетів всіх рівнів надійшло 11,5 мільярдів гривень. І майже на 5 мільярдів гривень більше, ніж і 5 мільярдів гривень єдиного внеску до пенсійного фонду. Слід зазначити, що в поточному році сума сукупних платежів перевищила минулорічні надходження на 3,9 мільярдів гривень. До державного бюджету сукупно надійшло 6,1 мільярд гривень, до місцевих бюджетів майже 5,5 мільярдів гривень. В розрізі основних податків і зборів найбільшу питому вагу надходжень складає рентна плата за користування надрами. За січень-вересень 2021 року суб'єкти господарювання сплатили трохи більше 2 мільярдів гривень цього збору. Від цього збору рентної плати за користування надрами в місцевих бюджетах залишається 5%. Майже 100 мільйонів гривень залишилося в місцевому бюджеті від сплати рентної плати. Другим в списку надходжень є податок на додану вартість. Надходження з цього податку склали 1,8 мільярдів гривень і майже в порівнянні з минулорічним роком збільшилися надходження по податку на додану вартість на 55%. Про що це говорить? Це говорить про те, що все-таки на сьогоднішній день платники Прикарпаття добровільно сплачують податок на додану вартість. Пов'язано це з електронною системою ПДВ, яка на сьогоднішній день блокує недобросовісних платників, і тобто платники скористатися ефективним кредитом вже не можуть. І результатом цього є, що надходження збільшилися майже на 55%. Третім за обсягом сплати є податок з доходів фізичних осіб. Його надходження до бюджету склали 1,2 мільярди гривень, що на 20% перевищують надходження минулого року. Тут також треба сказати, що ми розуміємо, що 25% від податку з доходів фізичних осіб сідає в державному бюджеті і ріст надходжень майже 20%. Окрім того, платниками податків Прикарпаття за січень-вересень 2021 року до бюджету держави сплачено майже 449 гривень податку на прибуток, 344 мільйони військового збору, 217 мільйонів гривень екологічного податку. Екологічний податок також залишається в бюджеті, в місцевому бюджеті 55%. Важливою складовою дохідної частини місцевих бюджетів є податок з доходів фізичних осіб та майнові податки. Податкова культура в територіальних громадах щоразу зростає, стверджують фахівці податкової служби, які ведуть з громадами постійну консультативно-роз'яснюючу роботу. Найбільша частина в структурі надходжень місцевих бюджетів – це, звичайно, є податок з доходів фізичних осіб, який складає 3,5 мільярди гривень, що на 20% більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Тут також треба сказати, що ріст податку з доходів фізичних осіб, він показує про те, що все-таки підприємства Івано-Франківщини виходять з тіні, оформляють більше найманих працівників, менше виплачуються зарплати в конвертах. Сплата єдиного податку за 9 місяців цього року порівняно з торішнім показником збільшилася майже на 24% і склала 673,8 мільйонів гривень. Тут також треба сказати те, що єдиний податок збільшився за рахунок того, що у нас збільшуються суб'єкти підприємницької діяльності, а єдиний податок в основному це сплачує малий і середній бізнес. Тобто можна сказати, що бізнесова активність в нас хороша. Також до бюджетів місцевих громад платники сплатили майже 530 мільйонів гривень земельного податку та орендної плати, що на 16% більше минулорічного. І на 126,4 мільйонів гривень податку на нерухомість, що на 30% більше, ніж торік. Тут можна на цьому зупинитися, тому що податок на нерухомість і земельний податок, він суто сплачується до місцевих бюджетів. Тут велику роль зіграла робота податкових органів з територіальними громадами. З територіальними громадами ми працюємо вже на протязі півроку.
Тобто ми до кожної територіальної громади є відповідальний працівник, який працює з територіальною громадою. Ми їм даємо всі резерви надходжень, які є у них в кожній територіальній громаді, і воно дає свій ефект. Щодо надходжень єдиного соціального внеску до пенсійного фонду, то сплата за цим платежем склала майже 4,8 мільярдів гривень, що на 21% перевищує надходження січня-вересня 2020 року. Хочу зауважити, що така позитивна динаміка нарощування надходжень платежів до бюджету усіх рівень відбувається не за рахунок тиску на бізнес, а відбувається за рахунок добровільної сплати. Юридична служба Головного управління ДПС в області – це самостійний юридичний відділ та управління супроводження судових справ. Фахівці-юристи відстоюють інтереси держави в судах, надають консультативну допомогу платникам податків та відповідають на звернення, забезпечують законність діяльності податкової служби. Про результати роботи юридичної служби ДПС в Івано-Франківській області – в наступному коментарі. З початку року судовими інстанціями було розглянуто 450 справ, як за позовами органів Державної податкової служби, так і платників податків на загальну суму 1,2 мільярда гривень. Майже в 90% випадків ФЕМІДА схиляла шальки своїх терезів в сторону податківців. Загальна сума виграних справ – понад 1 мільярд гривень. З них до бюджету уже поступило 422 мільйона гривень. Загалом у переліку виграних податківцями справ значну частку займають так звані мільйонники. До прикладу, нещодавно в судових інстанціях різного рівня юристам податкової служби Івано-Франківщини вдалося відстояти інтереси держави за трьома такими справами на суму 66 мільйонів, 55 мільйонів та 52 мільйони відповідно. Мають чим похвалитися прикарпатські юристи податкової служби і серед працівників аналогічних управлінь інших територіальних органів податкової служби України. Так, за підсумками першого півріччя цього року, Департамент супроводження судових справ Державної податкової служби України високо оцінив роботу івано-франківських податківців за напрямком «Правова робота». І в загальному українському рейтингу вони посіли перше місце. Важливою ділянкою роботи податкової служби є сприяння легалізації ринку праці. За 9 місяців 2021 року роботодавці Прикарпаття повідомили податкові служби про оформлення трудових відносин з майже 77 тисячами працівників. Ми всі розуміємо, що легалізація заробітної плати – це є основним чинником сьогодні, тому що якщо говорити десь там по державі, якщо говорити по нашій області, ну, в середньому 30-40% все-таки працівники працюють і отримують заробітну плату в конвертах. Є такі випадки, коли роботодавці повністю або частково з працівником заключають договір цивільно-правових відносин. Але хочу наголосити громадянам, що договір цивільно-правових відносин він не дає можливості людині ні отримати лікарняних, ні отримати якихось соціальних потім преференцій до пенсії і так далі. Тому, оформляючись на роботу, необхідно заключати з підприємством трудові договори для того, щоб людина офіційно працювала, офіційно отримувала всі необхідні виплати, які належать громадянину. Крім того, ми знаємо всі, що з 1 липня податкова служба спільно з управлінням праці проводить компанію і інформаційну компанію, і інспекційну компанію по виявленню неоформлених найманих працівників. Лише за 3 місяці цієї компанії проведено обстеження 250 торгівельних об'єктів і інших суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність і в ресторанному бізнесі, і в торгівлі, в туристичній сфері, наданні послуг. За результатами 36 суб'єктів господарської діяльності,
Після перевірок додатково оформлено 144 найманих працівники. Також управління праці проведено інспекційні відвідування 44 торгових об'єктів. За результатами виявлено 84 неоформлених працівники. Тобто в кожному торговому центрі, можна сказати, 1-2 неоформлених працівники було виявлено в ході інспекційних відвідувань. За допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору та виплату зарплат в конверті, ФОПи або підприємства першої третьої групи оподаткування отримують лише попередження. На сьогоднішній час суб'єкти підприємницької діяльності, фізичні особи, отримують попередження. А підприємства або підприємці, які на загальній системі оподаткування, сплачують 10 мінімальних заробітних плат, це 60 тисяч гривень. За повторне порушення протягом 2 років доведеться сплатити 30 мінімальних заробітних плат, що становить 180 тисяч гривень. Відомо, що наразі і надалі діє мораторій на проведення податкових перевірок в зв'язку з карантинними обмеженнями. Проте податківці проводять фактичні перевірки тих суб'єктів господарювання, які здійснюють реалізацію підакцизної продукції. Про основні результати роботи за 9 місяців 2021 року в наступному сюжеті. Фактичні перевірки проводяться тільки суб'єктів господарювання, які здійснюють реалізацію підакцизної групи товарів, тобто алкогольні напої, тютюнові вироби та нафтопродукти. У цьому році працівниками податкової служби області проведено майже 800 документальних перевірок суб'єктів господарювання, за результатами яких донараховано майже 170 мільйонів гривень. З початку року також проведено 760 фактичних перевірок суб'єктів господарювання, де застосовано 31,5 мільйона гривень штрафних санкцій. Велику питому вагу у фактичних перевірках займають перевірки з виробництва та дотримання вимог суб'єктами господарювання виробництва та обігу пального. Таких перевірок проведено з початку року 153 і застосовано штрафних санкцій на 26,5 мільйонів гривень. Також хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день реалізація пального повинна здійснюватися із зареєстрованого акцизного складу, обладнаного витратомірами, лічильниками, рівномірами, лічильниками, зареєстрованими у відповідному порядку. Такий порядок запроваджений ще змінами до Податкового кодексу з липня 2019 року із введенням в дію системи електронного адміністрування реалізації пального та спирту етилового. Штрафні санкції за необладнання та нереєстрацію витратомірами і рівномірами застосовуються починаючи з квітня 2020 року. Таких випадків у цьому році нами виявлено 296 та застосовано штрафних санкцій на суму 6,5 мільйонів гривень. Слід зазначити, що з 8 вересня цього року внаслідок удосконалення системи електронного адміністрування пального суб'єкти господарювання не зможуть зареєструвати акцизні накладні при реалізації нафтопродуктів у наступних випадках. Це коли у покупця відсутня ліцензія будь-яка на роздріб, опт чи зберігання. Відсутня у покупця достатнього об'єму ємкості для розміщення придбаного пального на акцизному складі. І третій випадок – це відсутність у покупця транспортних засобів, власного чи орендованого, у разі отримання ним пального для власних потреб. Бізнесова активність на Прикарпатті за 9 місяців цього року має також позитивний результат. Багато підприємців згортають свою діяльність, перепрофільовуючи свій бізнес. Також реєструють нові підприємства, як фізичні, так й юридичні особи. Станом на 1 жовтня кількість зареєстрованих платників на Прикарпатті зросла на 3,5 тисячі суб'єктів господарювання. Впродовж даного періоду зареєструвалося суб'єктами господарювання 7800 фізичних осіб і 2233 юридичні особи, і 6582 фізичні особи-підприємці. Звичайно, що воно йде і реєстрація суб'єктів підприємницької діяльності, і є припинення діяльності. Припинили діяльність 4500, і з них 3700 фізичних осіб,
і прийняли рішення про ліквідацію юридичних осіб 772 юридичні особи. Тобто, в загальному ми можемо сказати, що бізнесова активність у нас підвищується, суб'єкти підприємницької діяльності реєструються, сплачують податки, і в результаті місцеві бюджети отримують більше надходжень для соціальних потреб кожної територіальної громади. З вами була програма «Податковий вісник». Міцного всім здоров'я, добра та щастя в родинах. До зустрічі!